Вітаю вас на календарі понеділок, 9 жовтня. Ви дивитеся підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. В студії працює Олег Любишкін. Мої вітання. А у цьому випуску на вас чекає наступне. Різнобарвна гімназія у селі Гришківці. Турнір юних інформатиків у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Престольне свято у монастирі в урочищі Кіп'ячому. Про це та інше далі більш детально. Ремонтні роботи у Гришківецькій гімназії до середини листопада обіцяють закінчити. Школу утеплювали та розфарбовували, адже навчальний заклад увійшов до програми «Новий освітній простір». За цією програмою і почали створювати умови для дітей із особливими потребами. Деталі знає Ніна Томчук. Яскравий різнокольоровий корпус Гришковецької гімназії дивує незвичним, як для школи, виглядом. Так, приміщення закладу оздобили після ремонту та оформили за яскравим ескізом програми «Новий освітній простір». Гришковецька гімназія – одна з 200 українських навчальних закладів, де створять умови для доступу дітям із вадами. Тут планують відремонтувати під'їзні дороги, облаштувати зручності для пересування учнів на візках у класах та побутових кімнатах. Забезпечення інклюзивного навчання є однією з основних ознак школи нового освітнього простору, наголошують посадовці. Журналістам показали вже готовий до умоблювання кабінет медіатеку. Все готуємо для того, щоб діти з обмеженими можливостями, або, скажімо так, особливі діти, могли тут навчатися. В нас по проєкту має бути пандус, значить, ось ці кабінети мають бути безперешкодні, безпорогові. За підтримки фонду Марини Порошенко, ми сьогодні в області, скажімо, втілюємо таку програму по створенню медіатеки. Це одна із шкіл, де обов'язково буде медіатека. Також, я думаю, роботи тут вже на 80% виконані, і дуже приємно, яким чином виглядає ця медіатека. Якщо говорити про фінанси, то 8,8 мільйона спрямовано на термомодернізацію цієї школи. Із них 10% дала місцева влада, і всі інші кошти – це Державний фонд регіонального розвитку. Темпи будівництва дещо сповільнились, зважаючи на погодні умови. Однак здати об'єкт обіцяють до середини листопада, пояснює підрядник. Термомодернізація, перекриття даху виконано, утеплення. На 70% виконано утеплення, перекриття підвального приміщення, тому що залишились такі ті місця, де проходять теплові траси. Фасадні роботи ми закінчили до середини листопада. Поки нам погодні умови дозволяють, треба швиденько робити. З 2016 року Гришковецька гімназія є опорною школою. Завдяки зміні статусу школа отримала додаткове фінансування. Закупили обладнання для кабінету фізики, для кабінету хімії, біології, географії. Тобто кабінети природничо-математичного циклу у нас практично повністю укомплектовані. Ну і найбільша моя гордість, що в кожному кабінеті зараз, в кожному навчальному кабінеті від 1 класу до 11 є мультимедійні комплекси, комп'ютер, проєктор, екран або мультимедійна дошка. Заклад подаватиме ще додаткову проєктну пропозицію для отримання коштів із Державного фонду регіонального розвитку і наступного року. Тут хочуть провести ремонти в класах та коридорах. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Висловити свої погляди на ситуацію у державі і почути вимоги людей. До Житомира приїздили Михайло Саакашвілі і Валентин Наливайченко. На головній пішохідній вулиці міста людей зібралося чимало. Як відбувалося зібрання і чого вимагають політики від влади? Дивіться далі. На зустріч з політиками зібралося чимало активних. На Михайлівській у Житомирі було людно. Містяни і гості з області приїхали, аби спілкуватися із лідером руху нових сил Михайлом Саакашвілі. Політик розповів про завдання і вимоги його партії. Наявності всі ознаки економічної політичної кризи. Як вирішується криза? Бо рішуючими діями уряду, бо і президента, бо виборами. Люди про це мають поспілкуватися дуже серйозно з президентом, з урядом, з Ради 17 жовтня. І ми їх збираємо. Ми не закликаємо до майданів, це спокійна народна сила, яка має бути дуже ефектна, діюча, і надію, що у нас буде результат. Валентин Наливайченко, лідер руху «Справедливість», заявляє, що знає, як долати економічні проблеми. Пан Наливайченко каже, відвідали вже багато міст України, аби пропагувати свої погляди та наміри, і зупинятися не плануємо. Розповідають, що у Житомир приїхали, бо тут є низка проблем. Дві речі вбиває Житомирщину, як і всю державу. Корупція, бюджетні невиплати, 63 мільйони гривень, це ті, що ми з Михайлом дізналися, медикам не виплачує ні Порошенко, ні його парламент, ні його уряд. Мізерні пенсії, дорогущі ліки в аптеках. Кого з літніх людей не зустрінемо, всі говорять тільки одне –
зубожіння, пригнічення, і на це, на такі пенсії вижити не можна. Власне, тут сотні організацій разом сьогодні ж серед житомирян, щоб сказати, є реальна альтернатива такій корумпованій владі. І ця альтернатива, ось вона. Житомиряни і гості міста розповіли, чому прийшли на зустріч із політиками. Люди кажуть, що чекають економічного зростання держави. Ми хочемо просто поміняти в государстві устрої. Надоело все це. Просто надоело. Ми хочемо відмінити депутатську неприкосновенність, ми хочемо поміняти виборче право. Такі зашкальні тарифи. Ми нічого не можемо купити, поїсти нам недоступні, ліки нам недоступні. За такого виборчого законодавства тільки далі буде консервуватися феодальна олігархічна система влади. Треба зробити реальну можливість прийти незаплювованим молодим людям. В Україні не може бути недоторканих по двох ознаках – державна зрада і корупція. Народ довели до зубожіння. Нас 2 мільйони переселенців з Донбасу кинули на призволяще. Все наше майно, всі будинки, там все захвачено російськими окупантами. Вимог дуже багато. Зміна виборчого законодавства, боротьба з корупцією, ну, дуже багато. Не президента, не Верховну Раду, а міняти систему корні потрібно. Прийдуть ті ж самі олігархи до влади, розумієте, то ж саме буде. Лідери партії, які завітали до Житомира, налаштовані рішуче. Кажуть, що планують провести мирні акції і донести свою позицію владі. Конкурс юних інформатиків відбувся у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Участь в обласному інтелектуальному змаганні взяли 6 команд – Скоростеня, Городниці, Бердичева, Черняхова і дві з Житомира. Завдання учасники отримали на початку вересня. Діти розробили один єдиний проект, який, власне, і захищали. Турнір передбачає колективну роботу. Кожна дитина може показати себе у тій або іншій ролі, демонструвати вміння застосовувати на практиці свої знання. Турнір юних інформатиків проходить уже вдруге в Україні. Зараз відбувається обласний етап. В цьому році завдання було розробити, по суті, генератор електричних схем. Завдання дуже важке, наскільки нам відомо, що для підготовки дітей займалися не тільки вчителі інформатики, а заохочувалися і вчителі з фізики для розробки моделей. І результати ми зараз побачимо. Перед цим відбулася олімпіада з IT-програмування, щоб побачити, з яким рівнем саме підготовки з програмування приходять сюди діти. Бо крім вміння виступати, вони повинні ще вміти працювати з середовищем програмування. Понад 200 хрестоносців прийшли пішою ходою до жіночого монастиря Афонської ікони Божої Матері у своє престольне свято. Віряни здолали майже 150 кілометрів. У монастирі в урочищі Кіп'ячому поблизу села Чуповичі цього дня відбувається урочисте богослужіння. Детальніше – далі в сюжеті. 6 днів хресна хода йшла з Києва до жіночого Ставропігійського монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері, що в урочище Кіп'яче. Господи! Ісусе Христе, Сыне Божий, Господи, Ісусе Христе, Сыне Божий, помилуй. Це дійство уже відбувається в 12-те. З Києва вирушило 170 хрестоходців. Проте дорогою до ходи приєднувалися віряни з інших міст. До монастиря Афонської ікони Божої Матері пройшло уже понад 200 учасників хресної ходи. Декотрі хрестоносці йдуть уже не вперше. Це, виходить, третій раз. Той рік в цей самий час йшли. Йшли ми в скит Соболіївку. І це вже третій хресний хід у мене. Важко вам було? Важко для них, а радості без меж. А чому ви це робите? Так, щоб там і там. Для спасіння душі. І за своїх також. За свою рідню, то, що є, і за їхніх предків, і за свої, які вже виросли, і за те, щоб діти спасалися наші, внуки, і православний рід виживав. Четвертий чи п'ятий, іменно цей. До цього монастиря? Да. Так. А з ким ти йшов? З мамою.
Раніше я ходив з дідом, але він потім заболів, то не може вже ходити, я з мамою ходжу. Ну скажи, скільки тобі років зараз? 11. Ніколи не йшла, схотілася для душі, для спасіння душі. Дуже було тяжко, але з Божим благословенням, дякувати Богу, ми прийшли. А з якого ви міста йдете? Від самого початку? З самого початку, з Києва. Сестри Милосердя допомагали вірянам у дорозі. Кажуть, що головне – підтримувати дух учасників хресної ходи. По-перше, це підтримка кожному, тому що всіх багато спокус. А по-друге, це медична допомога. Хоча ми не медсестри, але ще б якась мінімальна допомогти. Також допомогти, якщо якісь речі потрібні. Кожного хресного ходу дуже багато мозолів, все потрібно обробити, потрібно когось нагодувати, десь підтримати. Десь хтось хоче піти додому раніше часу, десь сказати добре слово, щоб людина не відчаювалася. Це були щасливі дні, дні молитви, дні, коли нам Господь прощає гріхи. Кожен з нас, ми стали брати і сестри дійсно у Христі, і це нас об'єднало. Сестри монастиря Афонської ікони Божої Матері зустрічали вірян хлібом, сіллю і доземними поклонами. Хрестоносці традиційно приходять до монастиря у престольне свято на честь річниці освячення храму усіх святих преподібних отців на Афоні. Ті люди, які йдуть хресним ходом, вони постійно моляться Богу. Вони кинули себе в такі екстремальні молитовні умови, щоб кращими стати. Сьогодні саме день, коли був освячений цей храм вперше блаженнішим Володимиром у 2007 році. Тому ця подія для нас дуже знаменна. І саме на цей день, до цього дня, ідуть пішки люди. Крім хрестоносців, на свято до монастиря прийшли тисячі вірян. Очолили святкове богослужіння цього дня високопреосвященніший Нікодим, митрополит Житомирський і Новоград-Волинський, високопреосвященніший Іларій, архієпископ Макарівський та високопреосвященніший Олександр, архієпископ Городницький. У міському палаці культури презентували збірку творів житомирських школярів «Музика наших сердець». До книги увійшли твори 26 юних авторів. Усі вони стали лауреатами і дипломантами конкурсу «Моя рідна українська мова». Побували на презентації і наші журналісти. Цю ніч ти мені снився. Ти що в повільною ходою у сні сказав, що залишаєш нас. Жахлива і тривожна ця картина – і хрестик у руці стискаю я. Аби стривоженим не був хлопчина, аби Господь зберіг його життя. Так лауреати і дипломанти конкурсу «Моя рідна українська мова» 9 жовтня презентували на сцені міського будинку культури авторську поезію, яка увійшла до збірки. З березня житомирські школярі надсилали на конкурс фонду родини Розенблат відео з поезією, а згодом 37 віршів вирішили видати друком у збірці «Музика наших сердець». Взагалі, в мене був хрещений батько, його відправили в АТО. І тоді був саме такий ось пік цієї воєнної ситуації, і взагалі кожен день просто проводився в мандражі, в переживаннях, і коли він вже повернувся, знаєте, якось камінь з душі навіть впав. І тому цей період, коли він знаходився в зоні АТО, я написала вірш. Він називається «Лист солдату». Ми взяли участь у конкурсі фонду родини «Розенблат», ми побачили оголошення, ми зняли відео своє, я зняла відео зі своїми авторськими поезіями, і потім нас запросили на концерт, і там уже оголошували лауреатів і дипломантів. І потім сказали, що вірші дітей, які вони самі написали, вони війдуть у збірку. І так наші вірші потрапили до збірки. Мій вірш також про мою Україну, про Полісся. А що тебе надихнуло саме написання цих віршів? Ну, Полісся, я відпочивала у своєму селі у прабабусі, і там була дуже гарна природа, дійсно, було неймовірне натхнення, і я написала вірш про Полісся. Організацію та витрати видавництва збірки поезії «Музика наших сердець» взяв на себе фонд родини Розенблат. Для нас це був, можна навіть сказати, виклик. Ми побачили, скільки є багато талановитих дітей, і яким необхідно бути почутими. І поезія – це взагалі музика серця, музика душі. І своєю збірочкою ми хотіли, щоб цю музику почули також і інші, і щоб діти були почутими. Книжка вийшла дуже гарна, красива,
цікава. І я думаю, що для дітей, перш за все, це буде можливість продовжувати свою роботу. І, можливо, це буде якийсь додатковий поштовх для розкриття, для подальшого розвитку. На презентацію завітали українська співачка Ірина Шинкарук та відомий мовознавець Олександр Авраменко. Запрошені гості підбадьорювали юних поетів та висловлювали слова захвату. Дуже приємно, по-перше, завжди приємно з молоддю зустрічатися, а по-друге, приємно тому, що творча молодь. Ось тут ця книжечка, я опрацьовував, читав ваші твори, настільки багато на образи. Отут сидять Олександри Довженки, майбутнє, це так приємно. У фонді родини Розенблат сподіваються, що започаткований конкурс стане щорічним. Житомирський картонний комбінат вперше провів корпоративний матч з футзалу. Змагання провели з нагоди Дня працівника целюлозно-паперової промисловості. Яка ж команда виборола перемогу і як працівники підприємства проводять дозвілля? Дивіться далі. До професійного свята Дня працівника целюлозно-паперової промисловості Житомирський картонний комбінат провів корпоративний футбольний матч. У фіналі змагалися дві команди – «Гофроцех» та «Цех Литої Тари». Боролися за перемогу гравці різного віку. Працівники кажуть, що такі матчі налаштовують не лише на гру в команді, але і об'єднують під час роботи на виробництві. До цього часу якби відбувалася ігра півфінала, тобто де приймали участь такі команди, як «Гофроцех», це ЛТ, бумажний і структура кіпа. Тобто півфінал, якби між цими командами в фінал вийшли команди ЦЛТ і Гофроцех. Возраст різний, від 25 до 48, навіть, навіть 50 років. Так що команда. А нужні, я думаю, для сплочення колективу. Приємно, що організували такий турнір нам. Відволіктись від робочих буднів, да, і об'єднатися з колективами всіх цехів і служб. Підтримували гравців не лише колеги, але й цілі сім'ї. Вболівальники кажуть, що такі змагання допомагають працівникам тримати себе у спортивній формі. А родини мають змогу провести разом цікаве і активне дозвілля. У мене чоловіку вже чуть-чуть за 50, але він живе цим, йому дуже подобається. Підтримуємо, переживаємо. Дуже вболіваю. Я кричу, я вже без голосу третій тиждень, але я кричу і я. ЦЛТ, ви самі найкращі. У результаті напруженої гри команда цеху Литої Тари розгромила суперника команду Гофроцеху з рахунком 5-0. Було дуже важко, але все-таки це спорт, сильніший перемагає. В общем-то, не хотілося, щоб це було просто, превратилось просто в соревнування. Це більше був якби, такий общественно-массовий повод собратися практично всім колективом, вместе з родителями, з дітьми. Це участие не просто в футбольному матчі, а участие якби, там, в якомусь общому ділі. А ще свято Дня працівника целюлозно-паперової промисловості, організоване Житомирським картонним комбінатом для працівників підприємств та їх родин, подарувало дітям веселе і цікаве дозвілля на свіжому повітрі. Аніматори забавляли малечу розвагами на будь-який смак. Я люблю з пластиліна. Я люблю собачку маленьку по імені Майла. Ми грали м'ячика, любили з пластиліну. Голосування за кращі проєкти пропозиції продовжено до 13 жовтня. Під час засідання координаційної ради було прийнято рішення продовжити загальноміське голосування за кращі проєктні пропозиції до бюджету участі 2018 року на 3 календарних дні. Також у зв'язку із виявленням систематичних порушень під час загальноміського голосування вважати недійсним голоси голосуючих, що були віддані за проєктні пропозиції бюджету участі методом імейл на сайті. Координаційною радою були прийняті до уваги скарги і звернення жителів міста щодо перебігу голосування. Тому було прийнято рішення зняти з переліку проєктні пропозиції, що допущені до загальноміського голосування під номером 32, 33 і 34 через виявлені факти використання адміністративного ресурсу комунального закладу «Централізована бібліотечна система» Житомирської міської ради, керівником якого є автор проєктних пропозицій.
Голова Житомирської обласної державної адміністрації Ігор Гундич призначив тимчасово виконуючого начальника управління культури Тетяну Парфентієву. Про це повідомляє прес-служба Житомирської ОДА. Відповідне розпорядження підписав голова обласної державної адміністрації. Покласти тимчасово до призначення в установленому порядку начальника управління культури Житомирської обласної державної адміністрації виконання обов'язків начальника зазначеного управління на головного спеціаліста відділу планово-фінансової роботи управління культури Житомирської ОДА Парфентієву Тетяну Миколаївну з 9 жовтня, йдеться в повідомленні. ЛГБТ-спільнота зібралася у Житомирі, аби обговорити способи захисту своїх прав. За круглим столом аналізували дискримінацію меншин та злочини, спровоковані ненавистю. Учасники заходу сподіваються на законодавче посилення відповідальності за такі злочини. Деталі дивіться далі в сюжеті. Права ЛГБТ-спільноти порушують. Про це говорили під час круглого столу в Житомирі. Як попередити злочини на ґрунті ненависті та нетерпимості, радилися активісти, чиновники та правоохоронці. Коло покривджених досить широке, каже учасник зустрічі. В основному в отношении ЛГБТ, но также и других групп, социальных групп, которые являются уязвимыми к такого рода преступлениям. Это группы с различным цветом кожи, с различных национальностей, религиозных убеждений, вероисповеданий. Также это ВИЧ-положительные люди. Кроме этого, сюда входят целый ряд других групп, в том числе, допустим, люди с инвалидностью. Учасники круглого столу скажуться, що в українському законодавстві досі не передбачено покарання за злочини на ґрунті ненависті до сексуальних меншин. Проте деякі зрушення є, радіють активісти. Недавно, два года назад, в 2015 году, в Україні була прийнята національна стратегія в сфері прав чоловіка і план дій по її реалізації. И одним из основных пунктов этого плана является трансформация уголовного законодательства в отношении преследования преступлений на почве ненависти. У світі немає єдиного підходу до того, які самі ознаки мають бути захищені злочинів ненависті, і як саме мають вони відображатися у національному законодавстві. Опитування в Україні показують, що представники ЛГБТ регулярно стикаються з інцидентами ненависті. У 2014 році від цього постраждали 104 чоловіки та 14 жінок. У 2015-му – 142 чоловіки, 9 жінок та одна особа іншої статі. У 2016 році зафіксовано 104 таких злочини проти чоловіків, 10 проти жінок та 2 щодо осіб іншої статі. Організатори круглого столу сподіваються, що розуміння цінностей, прав і свобод ЛГБТ та інших меншин зменшить кількість злочинів до цих громадян. Світлана Самілик, Олексій Чірко, телеканал СК1. На пожежі у власній оселі загинув 78-річний чоловік. Про пожежу у приватному цегляному житловому будинку у селищі Міропіль Романівського району рятувальників повідомив сусід, який, прийшовши до оселі товариша, побачив дим, що виходив з вікна однієї з кімнат. Вже на місці події вогнеборці встановили, що осередок загоряння знаходиться у середині оселі в одній із житлових кімнат. Під час проведення розвідки на ліжку в кімнаті рятувальники виявили тіло 78-річного власника житла без ознак життя. Бійці ДСНС пожежу ліквідували. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння. Зараз усі остаточні обставини події встановлюються фахівцями. У Житомирі поліцейські оперативно затримали розбійників. До поліції звернувся 42-річний житель Полтавщини і розповів, що у Житомирі на одній із вулиць двоє незнайомців накинули йому на голову куртку і, погрожуючи ножем, вдарили і відібрали барсетку з грошима, банківськими картками і документами. Загальна сума збитку склала понад 3 тисячі гривень. Потерпілий зумів розгледіти і запам'ятати прикмети одного із нападників. Під час огляду прилеглої до місця вчинення злочину території поліцейські помітили молодика, схожого за описом. Затриманий 22-річний житомирянин вів себе агресивно і відмовлявся відповідати на питання поліцейських. Та, заплутавшись у власних свідченнях, таки визнав свою причетність до нападу на потерпілого. Ще за півгодини оперативники кримінальної поліції встановили особу та місце перебування його поплічника, 23-річного жителя обласного центру. Обидва молодики у вчиненні злочину зізналися. Раніше вони вже мали проблеми із законом і притягувалися до кримінальної відповідальності. У одного з них під час поверхневого огляду поліцейські виявили ще й наркотики. Зараз їх перевіряють на причетність до інших протиправних дій. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Розпочато кримінальне провадження. За чинним законодавством подібні протиправні дії можуть обернутися для підозрюваних позбавленням волі терміном від 7 до 10 років.
Технічно Україна на 100% готова до опалювального сезону. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з питань ЖКГ Геннадій Зубко. Тепло пустять щойно середньодобова температура протягом 3 днів триматиметься нижче 8 градусів тепла. А от соціальні об'єкти, школи, дитячі садки і лікарні зігріють вже цими днями, бо температура у приміщеннях вже опустилася нижче 16 градусів тепла. Рішення щодо обігріву приміщень ухвалюються у кожному регіоні окремо. Так, сьогодні у Києві починається опалювальний сезон. У першу чергу опалення ввімкнуть в об'єктах соціальної сфери. Найближчим часом в Україні буде створено робочу групу, яка напрацює законопроект щодо посилення відповідальності за тиск на бізнес. Про це зазначив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, уряд має політичну волю сформувати такий законопроект, але краще, якщо юристи, які представлятимуть бізнес, візьмуть участь у його розробці. Я б дуже хотів, щоб ті, хто насправді дуже заважає працювати бізнесу, несли за це відповідальність, у тому числі й кримінальну. Ми маємо раз і назавжди поставити крапку у процесі тиску з боку правоохоронних структур, сказав прем'єр-міністр. Вже є заборона проводити так звані маски-шоу, бо не можна використовувати сильні і героїчні бойові підрозділи як спосіб тиску на бізнес, зазначив Гройсман. На виставку «Зброя і безпека 2017», яка 10 жовтня стартує у столиці, доправили з Польщі знамениту самохідну артилерійську установку «Краб». Відповідне відео у Твіттер опублікувала спільнота «Укрмілітарі Пейджес». Наприкінці 2006 року Міноборони Польщі купило 96 одиниць «Краб». Головним завданням цієї армади стало закриття Сувальського коридору, потенційно небезпечної ділянки між Польщею і Литвою, на якій є вихід як із Калінінградської області, так і з Білорусі. 14-та міжнародна спеціалізована виставка «Зброя і безпека 2017» відбудеться у місті Києві з 10 по 13 жовтня цього року. Вона проводиться напередодні Дня захисника України і має величезне практичне і суспільне значення. У Варшаві відбувся фінал першого світового конкурсу краси серед дівчат, які пересуваються на інвалідних візках. Перемогу у конкурсі здобула 23-річна студентка з Білорусі Олександра Чичикова. Дівчина вивчає психологію, соціальну педагогіку в університеті, а після випуску планує допомагати людям, які пережили труднощі в житті. За титул боролися 24 учасниці з 15 країн, а саме Польщі, США, Канади, Чилі, Мексики, Індії, Білорусі, Молдови тощо. Україну на конкурсі представляли телеведуча і громадський діяч Уляна Пчолкіна і модель Оксана Кононець, яка отримала титул «Міс індивідуальність 2017». На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я та сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі! В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 9 жовтня. У студії Юлія Парух. Вітаю. Інбев НПУ вдома поступився Титану з Покровського. Матч 4-го туру футзальної екстраліги, який відбувся у Житомирі, завершився із рахунком 2-5. Першими забили гості. М'яч у ворота житомирян забив Владислав Ященко, який згодом оформив дубль. Після цього господарі відіграли один м'яч, відзначився Олександр Карбула. А на останніх секундах першого тайму господарям вдалося зрівняти рахунок. Дзюба пробив по воротам, але м'яч влучив туди від ноги захисника гостей. У другому таймі, попри численні атаки НБВ НПУ, так і не зумів пробити воротаря гостей. Натомість сам отримав ще 3 м'ячі. Хороша гра з обоюдно острими атаками в першому таймі. Такі туди-обратно, все время беготня така, немного нервний, но я думаю, що ми заслужено победили за счет более качественной игры во втором тайме. Старались, очень много победов реализовали, что повлияло на ход игры. Вроде бы вылезли, это вот опять, то есть очень тяжело даются голы, очень пока весь легко они пропускаются. Но есть чем работать, есть что исправлять, чемпионат еще длинный. Так что думаю, еще наши, без побед, без поражений не бывает побед, так что еще главные победы наши впереди. Полісся у меншості зазнало поразки від Буковини. У матчі 15-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги житомиряни на виїзді поступились Чернівецькій Буковині з рахунком 0-2. На 58-й хвилині житомиряни залишились у меншості. Другу жовту картку отримав Микола Жовтюк. На 72-й хвилині відкрив рахунок Євгеній Немтінов. А на 83-й він же оформив дубль. Нагадаю, у попередньому матчі житомиряни поступились Тернопільській Ниві 0-3.
Первый тайм, можно сказать, что мяч контролировался, но футбола как такового не было. То есть опасности возле ворот, что одной, что другой команды не было. Возможно, мы бы не так бы возмущались сегодняшним удалением, если бы не такой же эпизод месяц назад с этим же человеком со свистком. А второй тайм, футбол закончился, пошли какие-то эмоции. Стыки, единоборства, но без футбола. Потому что уже где-то можно понять и команду, которая ожидала такого исхода после перерыва. Вот. Поэтому что-то комментировать по второму тайму особо мне нечего. Відбулись перші матчі чемпіонату Житомирської області серед жінок. Відкриття першого чемпіонату відбулось в селі Глибочиця. 6 команд зі всієї Житомирської області позмагаються за звання перших чемпіонок. Змагання пройдуть за круговою системою у 2 кола. 5 листопада завершиться перше коло чемпіонату. Вашій увазі результати першого туру. Енея Романів, Дюсиши, Стрибіж, Пулини 3-4. Полісяночка, Селянщина, Вікторія Любер 2-0. Вручий овруч – МПК «Дюсише» місто Коростень 5-1. ММА. Українці вибороли медалі на чемпіонаті світу. В Казахстані завершився 5-й чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств. В активі синьо-жовтої – 3 нагороди. Срібло у ваговій категорії до 93 кілограм здобув киянин Микола Радчук. Бронзовим призером у ваговій категорії до 77 кілограм став Андрій Гриценко з Києва. Вінничанка Тетяна Соляр посіла 3-є місце у категорії до 61 кілограму. Серед жінок не вдалося завоювати медалі Дар'ї Самчик, яка представляла Житомирщину. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!